Цікава злочинна загадка дісталася сумським поліцейським, а почалася вона з повідомлення про розбій. Зателефонував чоловік і розповів, в квартиру, яку він з дівчиною тимчасово винаймає у свого товариша, вдерлися незнайомці. Назвалися поліцейськими, але поводилися зовсім не як стражі порядку. Відібрали у нещасного гроші 8 тисяч гривень і 2 телефони. Розбійників справді треба шукати не серед поліцейських, вирішили і слідчі, хоча б тому, що вони зайшли до квартири без стуку, мали ключі. Тож поліцейські взялися з'ясовувати, чи не причетний до злочину власник помешкання. Після того, як власник квартири пішов з дому, перед цим залишив свій телефон вдома, ну, щоб його не вирухували, пішов і через 15 хвилин до квартири вдерлись двоє невідомих. Двоє невідомих – це знайомі власника квартири, і діяли вони за наводкою. А награбованим поділилися з організатором злочину. Він же від своєї провини, як міг, відхрещувався, але врешті розколовся. Я попросив, щоб просто щоб забрали, запугали там і все, і щоб не трогали, нічого не так. Спільників цього пана поліцейські теж затримали. Зараз триває слідство, а пояснення, чому чоловік вирішив пограбувати свого товариша, це ще один цікавий нюанс. Каже, набрид йому хотів якнайшвидше здихатися квартиранта, якому раніше сам запропонував житло. Сказати про це в очі, схоже, не зміг.